Я знову вітаю наших глядачів і жителів Ковеля та гостей, хто приймають участь у цьому семінарі «Людина. Храм. Спасіння». І ми продовжуємо вже нашу шосту частину і будемо розглядати одну з ключових проблем в християнстві. Що таке благодать? Що таке праведність? І як це можна отримати? Ми з вами відкрили, що Ной отримав благодать через те, що він ходив перед Богом чи з Богом. Якщо Ной ходив з Богом, чи можемо ми ходити з Богом? Я хочу, щоб ми ще один випадок, коли зустрічається ця форма дієслова «ходити», знайшли у першій книзі Мойсея. І знов я ж так хочу пригадати і нагадати нашим глядачам про те, що ми казали, що оця форма дієслова фактично означає вийти на прогулянку. Бог пішов на прогулянку в рай, очікуючи, що Адам та Єва приєднаються до цієї прогулянки. Але, на жаль, як вони обидва з'їли цей плід, то в них не було бажання. Воно пропало. Оце, що робить гріх. Гріх, по-перше, зруйнував відношення. Він зруйнував відносини. І коли вже відносин нема, яка прогулянка, про які розмови сердечні, про які стосунки може йти мова, якщо їх нема? Ви розумієте? В цьому є полягає велика проблема. Але є надія. Бо про Єноха нам дуже мало щось сказано. Про Єноха йдеться мова виключно, що він ходив з Богом і все. Але є в нас інший приклад. Приклад Авраама. Давайте продивимось 17 розділ першої Мойсея і перший вірш. Дивіться. Авраам був віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог Всемогутній». І тут же вже ви бачите, трошки по-іншому Огієнко висловлює переклад свій, але це та сама фраза єврейська. «Ходи перед лицем моїм і будь непорочний». Я не знаю, чого Огієнко перекладає
ту саму фразу, ті самі слова у шостому розділі першої книги Мойсея по одному, а тут трошки по-другому. Але це одні ті самі слова. Ной ходив перед лицем Бога, і Ной був непорочний. Куліш деш подібно перекладає. Ходи передо мною і бувай щирий і праведний. Не знаю. Не дуже мені здається, що це вдало, але ми можемо продивитися декілька перекладів. Я не знаю, як перекладав зараз Турканяк з грецької. І я сподіваюся, я очікую, коли вийде ще, буде сучасний український переклад. Я не знаю, на якій стадії він зараз готовий, чи переклали вже книгу першу Мойсея, але... Ви бачите, що перекладачі трошечки, вони мають боротьбу з тими термінологіями. Тому я, як лінгвіст, постійно це помічаю, бо я, читаючи в оригіналі, бачу, що одні ті самі слова, одні ті самі вирази відносяться до Ноя та до Авраама. А чого... В нас прописано тут, що було Аврааму аж 99 років, і чого саме Бог з'являється Аврааму і каже йому: «Ходи перед лицем моїм». Треба побачити, що було в нас перед тим. А перед тим у нас була біда у родині Авраама. Перед тим в нас Авраам пішов до Агарі та народився Ізмаїл. І в нас під кінець є запис. Цей запис нам каже у 16-му розділі і 16-му вірші, що Авраам був 86 років, коли Агар вродила Авраамові Ізмаїла. Тобто ви бачите, до цього Бог спілкувався з Авраамом регулярно. І ми знаємо, ми читаємо, і 12-й розділ, коли він закликав Авраама вийти із своєї домівки, із домівки свого батька, своєї родини, і йти у землю, яку Бог йому мав дати у спадщину. Бог також спілкувався з Авраамом постійно і у 13-му, 14-му розділах, у 15-му. І тут ми бачимо паузу довжиною аж в 13 років, коли Авраам пішов по волі Сари, то стосунки були розруйновані. Але Бог щось робить. Бог ініціює встановлення, відбудування цих стосунків. Він приходить сам до Авраама, і він каже йому: «Ходи перед лицем моїм». Бог ініціює прогулянку з Авраамом після того, як Авраам серйозно згрішив. Шановні друзі, чи не є в цьому добра звістка? Звістка про те, ким є наш Господь.
Наш Господь – то є Бог, який бажає і прагне до відносин з нами. Він хоче, щоб між ним і нами були постійні стосунки. І ви бачите, що далі? Ходи перед лицем моїм і будь праведним. Тобто праведність чи непорочність тут у нас? Непорочність. Знаєте, взагалі є два слова, які на івриті відображають ці поняття – праведність і непорочність. Непорочний – це фактично без жодної плями, бездефектний. А праведний іноді так звучить, як ти, хто ходить прямим шляхом. Розумієте? Ось тут використовується слово непорочний, тобто бездефектний. Бог каже, якщо будеш ходити зі мною або ходити перед лицем моїм, тобто ми вже з'ясували, що це значить, що Бог бажає стосунків. Якщо ти будеш мати стосунки зі мною, тоді через ті стосунки ти будеш бездефектний. Ви знаєте, як це можна до чого порівняти? Ось уявіть собі стіну в домі. Знаєте, я дуже поганий маляр. Знаєте чого? Бо я люблю брати зразу фарбу, а таку тяжку роботу, шпакльовку, я її не люблю. І тому я як пофарбую, то там от така стінка виходить. А саме робити підготовчу роботу, її дуже тяжко. Особливо, коли після того, як нашпаклював, то треба взяти наждачку і її наждачити, аж поки пальці і руки не зітреш. Вірно? І тоді вже фарба ляже, і ця стінка буде рівненька-рівнесенька. Ніхто так багато, знаю, ті, хто роблять ремонти чи будівництво, вони до цього не доводять. Але як ти, я знаю одного мого товариша, я прийшов, я його як столярку побачив, от як дзеркало, я такої столярки не бачив ніколи, серйозно, ніколи. Але я знаю, скільки він потратив часу. Тут один секрет. Час і постійність. Ви розумієте? І ось тоді, коли буде втрачено достатньо часу на те, щоб віднаждачити цю поверхню, тоді на поверхні не буде дефектів. Що з нами робить Господь? Ви розумієте? Він нам не ставить планку і не каже, ось як ти досягнеш цієї планки, тоді покличеш мене, я побачу, чи ти достойний, щоб я з тобою мав справу, чи тебе викинути на сміття, грішнику поганий. Ні, Христос до нас так не відноситься. Христос закликає нас у стосунки з собою.
Бо через стосунки піде сам процес цього наждачення. І ми тоді, як наслідок, як результат цих стосунків, ми будемо ставати кожного дня краще і краще і краще. Що для цього треба? Тільки одне, друзі, що Господь бажає? Нашого часу. Він бажає нашого часу з ним. Якщо ми маємо час тільки на 2 години в суботу, то результат буде відповідний. Якщо ми приділяємо час кожен день, щоб піти з ним на прогулянку, результат буде зовсім інший. Але нам треба повернутися до терміна благодаті. Що у даному випадку є благодать? Ви бачите? Благодать отримує Ной. Фактично благодать отримує Авраам. Благодать, вона є наслідком стосунків. І ми з вами бачимо, що згідно з того, що написано у листі до Ефесян, ми отримуємо спасіння через благодать. А благодать є наслідок стосунків. Так що ж таке благодать? Знов мені треба звернутися до оригіналу і до самого виразу. Якщо ми подивимось, як описан цей вираз у 1 Мойсея, 6 розділі, 8 віршику, то ми побачимо, що слово благодать, хен, яке Огієнко перекладає як милість, то це зв'язано з словами «у Господніх очах». Чого я на це приділяю таку увагу? Якщо взяти комп'ютера і продивитися всі випадки, як це єврейське слово вважається через старий заповіт, то ви побачите, що слово «хен», «благодать», завжди зв'язано з фразами, словами «знайти благодать у очах». Розумієте? Тобто, не просто благодать, вона як сама по собі. Вона є частиною стійкого виразу, який повністю звучить як «знайти благодать у очах». А де цей вираз з'являється? А з'являється він ще в дуже цікавому віршу, який у 5 Мойсея і в 24 розділі, перший вірш. Написано так: як хто візьме жінку і стане її чоловіком, і коли вона не знайде ласки в очах його. Дуже цікаво. У мене тут на айпеді, чого я люблю айпед більше папірової Біблії, бо колись мені треба було, як починав проповідувати, я перший раз сказав проповідь у Львові українською мовою 20 років тому назад. І я приїхав з Заокська,
думаю, спробую. Я ж все ж таки закінчував Київський університет вже української мови. Але моя проблема полягала в тому, що я закінчував університет української мови з фізики, а не з теології. А вся моя теологія – це англійською мовою. І тому мені треба було взяти 3 Біблії, покласти їх отак на кафедру і листати їх листами. Зараз в мене тут відкритий Огієнко і відкритий Куліш. І я помічаю, як є різниця у Огієнка і у Куліша. У Огієнка тут вона не знайшла ласки в очах його. А у Куліша написано те саме, але коли візьме чоловік жінку, то жениться з нею. І далі сказано, вона ж не знайде милості в очах його. Тобто щось вони як-то в протифазі працюють. Але я розумію, чого Огієнко тут вживає слово «ласки». Бо тут він розуміє, про що йде мова. Мова тут не йде про милость. Мова тут йде про любов. Бо далі написано, що він знайшов в неї якусь ганебну річ. Я зараз не буду в подробицях пояснювати, що таке ганебна річ. Але ганебна річ, вона пов'язана з перелюбом. Ось я не буду приділяти цьому уваги тут. І далі написано після цього, він напише їй листа розводового. Тобто і все. Шлюб закінчений. Розумієте? Нема ласки, і далі закінчується шлюб. Ви бачите оце слово? І знову вона не знайшла ласки. Де? В очах його. Ви бачите, що це стійкий вираз. Я вам ще один приклад наведу. Ви пам'ятаєте конфлікт, який виник між Давидом, царем, і таким чоловіком по імені Навал. Його слово саме «Навал» перекладається з івриту як «дурень». Ну, бо і він повів себе так. А була в нього жінка, дуже розумна. Як її звали? І коли Давид хотів зробити Навалу помсту за те, що Навал відмовився йому постачати харчування для його людей, то Авігея вийшла, і по-перше, що вона зробила, вона звертається до Давида, чи знайшла я ласку в очах твоїх. І чим це закінчується? Навал наступного дня помирає, а Авігея таки знайшла ласку в очах Давида і стає його жінкою. Ви розумієте, що таке благодать? Оце є благодать. Це Божа любов до нас. Ми дуже часто плутаємо між благодаттю, любов'ю та милостю. Шановні друзі, ти, хто тим чи іним чином пізнали, що таке шлюб? Шлюб, який виходить із милості, це дуже ризиковане підприємство. Якщо він її благає, благає, благає та благає, і вона
Окей. Змилостивилась. Друзі мої, друзі, мій пасторський досвід показує, де я бачу, що і ваш досвід, що цей шлюб буде дуже нестабільний, бо там нема любові взаємної. Розумієте? Бачите, що таке благодать? Благодать – то є любов. То є Божа ласка. Ви розумієте? Бог дає мною завдання, почесне завдання – відбудувати корабля. І проголосити звістку для всього світу. Скажіть, будь ласка, чим мотивований Господь? Милістю чи любов'ю? Шановні друзі, це блага звістка. Для нас це добра звістка. Бог рятує нас, дає нам спасіння не через те, що Він милує нас. Знаєте, як цар, цар-батюшка, не повели катувати, повели милувати. Бог не такий. Бог це не є Іван Грозний чи хто ще там, який вирішив у останню хвилину помилувати нас, грішників. Ні. Бог любить нас. Бог любить нас. Бог бажає стосунків з нами. І через те Він ініціює наше спасіння. Він ініціює відносини з нами. Ви розумієте? Це дуже важлива річ. Якщо ми розуміємо благодать вірно, ми розуміємо Бога та Його намір. Якщо ми розуміємо Бога та Його намір, ми можемо свідомо відгукнутися на Його заклик. А Його заклик простий. Підтримуйте зі мною стосунки. Підтримуйте зі мною стосунки. Але може виникати питання, а що буде, якщо стосунки перервуться і розруйнуються? Чи є ризик втратити можливість спасіння? Я сподіваюся, що ця тема вас цікавить, і ви прийдете і продивитись наступну лекцію, де ми дамо вам відповідь на цю проблему.